Привіт! Наш четвертий раз на дачі. Ми приїхали, вогонь ще тухне. Маємо пакети, які не йшли вдома. Зараз поставимо Максиму батут. А далі що? Я буду далі вогонь робити, Андрій буде косити. Махай привіт всім! Отак! Він махає, махає. Пішли ставити батут. Батут буде стояти тут. Керує тато. Іди, каже. Сюди. Тато. Я... 45 кілограм, тато. Можна навіть отут ставити, тато. Туди не носить, це тут зупиняється. А де він буде стояти? Отут. Отут. Де він буде стояти? Отут. Розбирати тримінцю вже. Чи тут? Ні, ну тут боку розбираю, отут. Я тебе батут буде. Біля те, отам, де ти стоїш, розбираю тут. От я тобі застелила, щоб ти коробку собі кинув. Сину, тут батут буде стояти, він в хаті не поміститься. А, є. Поки камера заряджена, буде знімати. Ну вона скоро виключиться, бо ні вдома світла нема, нема ні тут, його виключили. Ось такий батут. Давай. Мамо, я в тебе вірю. Я в тебе вірю, сину. Давай. Тато, ти молодець. Дякую. І цього лізеш, тато, допомагати. Ви самі все почули. Максима ще ні не можна. Брудні шкарпеточки. Камера розряджена, бо світла нема. Ми приїхали і першим ділом склеїмо батут, щоб зайняти дитину чимось. І дай Бог мені потім знайти ті всі відео, які я знімаю на телефон. Все буде добре. Все буде добре, зайка. Є накривка. Загалом це досить складно. Бачите, як Андрій напрягається. Зараз, сонечко. Все, Максимко, ти можеш іти стрибати. Каже, Андрій, геморой буде. Все. Можеш іти, зайчик. Де стрибай. Давай. Постелили. Ну да, вниз, з зав'язками вниз написано. А зав'язувати до зовнішньої труби. Да, правильно, до зовнішньої труби зав'язувати. Бачите, тут написано було, що треба було спочатку так затягнути. Ну ми зразу пішли по колу. Ну от, а тепер буде найважче, це оце вчепити. І отакий виходить батут. Сітка буде. Це не найважче. Сітка буде всередині. Спустя 40 хвилин
Ми майже на фініші. Ну, ми ще чайок пили. Лишається одне. Оце. Оцю сітку внизу. З цією сіткою наверху. Отак, вниз-верх зигзагом. Шнурком перемотати. Андрій розв'язує. Тоді Андрій йде косити, а я вогонь палити. Максиму, Максимчику нашому зайшло. Ну так. Да. І слава Богу. Андрія монотонна робота. Він прив'язує шнурок. Йому це подобається. Максима теж монотонна робота. Він закриває, відкриває вихід, вхід. І в мене монотонна робота. Я ось цієї ноги буду зараз витягувати скалку. Тато, все один разом. Три, два, один старт. Щоразу, як приїжджаємо на дачу, Андрій все більше і більше старається прокошувати. Пробує і лезо, таке пилою, і звичайне лезо, яке було в комплектації, різними насадками загалом пробує. Найкращий вигляд потім покошена трава має після леску, але леску треба постійно міняти, тому що настільки об'ємна кропива і товстий корінь, що леска постійно ламається. Також серед цих всіх зарослів часто попадається будівельне сміття в мішках, або гілки від дерев, або коріння від дерев, або якісь просто гілляки, які попадали сухі, і теж леска через них ламається, і Андрій постійно ходить її міняти. І це уповільнює дуже процес. 10 секунд роботи. Сорі за фокус, ну як є. Це те, що ми палили тоді. І двері, і сундуки. І що ми тільки там не палили. І зараз Андрій знову проводить, і знову куча всього. Ми таке велике дістаємо. Ми це і так все будемо забирати. Але все одно забираємо. Хоча воно ж там гаряче. Але все одно забираємо. Щоб ще дещо палити. Треба от тут. Тут багато. Так.
Ми знов палим. А де палим, зараз покажу. У нас тут вихід. Так. І отут ми хотіли покосити, бо там далі наша ділянка і треба викосити. А тут сюрприз, купа захованих дерев, причому попилених. Просто це відносно, але попилених. От ми з Андрієм це все тягаємо. Це попри те, що я сьогодні ботокс вколола і мені не можна тягати. Ну що то таке? То на господарці має бути свято і чистота. От Андрій відрубує гілочки. Так і до санки. Більше і більше куча. Знімай цей вогонь. Ой, аж вухо. Третій крок. Чуєш, я чую, як ми будемо міняти перекати. Дошку відбив на вогонь, дошку відбив на вогонь. Максимко дивиться, як воно все взлітає до неба. Була дуже легка закуска, помідор, моцарелла, я додала в себе ще базилік і каперс, і трошки песто. Зараз хочу повторити, бо було дуже супер смачно, мені дуже сподобалось. Дуже легка, прям можна їсти, їсти, їсти і їсти. Вийшла от така краса. Прикольні закуски, правда? Навіть виглядають гарненько. Так, ми приїхали. П'ятий раз, чи який там вже. Всім привіт на дачу. Привезли тата. І тато тут дивиться, що тут є. І що з тим робити. Вже дав купа потрібних порад. Дивіться, як Андрій тут покосив. Білий налив наш стоїть, наливається смачнющий. Тут була смородинка, я її вже минулий раз пересадила. Ці півони, правильно, як вони, та півони, ніби лишаємо то дерево нафіг. Тато нас мовляє не робити тут терасу. І виявили, що у нас в одному місці протікає дах. Всередині мокра стеля. Ну, це все можна зробити. А де насос? А от і насос. Це погано? Краще всього. Переробляти? Да, тут. Вище ставити? Нафіг ту яму закидувати. А чого, нормальна яма? Ну, для бульби. А чому тобі яма не подобається? Просто вище насос поставити. Чи вода є? У нас не є. Чекай, добре, питання іншому. Що це? Що це за цей? На хрень. Та там плати, певно, всі вологі, знаєш, що вони запускаються? Ну так, да, вони мали його 2 роки не включали. Вони ж якісь мали би бути... Видно. Електрика, думаєш, є? Є пробки? Воно під'єднано. Є повідомо. Пробки. Пробки? Чи виб'є? Мало би вибити. Якщо щось. Ну, я хамок. Так, а я ще не, купив ще цього, вогнегасник. Що? Що? Під тиском? Вже під тиском. Не вірю я вам. Максимко собі купається. Максимчику набрали водичку. От тут ще гріється. Колодязь вже домовили. Тато домовились, вже будуть чистити скоро. Тато пробував воду. Каже, нормально. Малий купається. Тут стіл накрили. Все, щось привезли, як могли, тому що кухні нема, трошки важкувато з тим. Малюк наш купається. Андрій сіно збирає. Бачите, ту купу вже розібрав. Де весь той метал? Щось метал позбирав, щось поскидав сюди, тому що ми і так це будемо екскаватором вивозити. Шашличок, точніше ковбаски. А там картошечка. Я не пам'ятаю, чи я показувала сарай.
Ніби показувала. О, тато каже, насос гудить. З дровами показувала я? Ніби показувала. Подивилися вже, отам повністю по контуру є бетон. І забетоновані металеві стовби. І тут повністю по контуру є бетон. І оці от металеві великі стовби забетоновані. Тому тут буде дуже легко то все поміняти. Вже Андрій порахував, скільки треба сюди на огорожу. Це буде огорожа просто з бляхи. Висотою, здається, 2,50. Андрій минулого разу покосив, але я не пам'ятаю, чи я показувала. В ту сторону до сусідів. І в цю сторону я його прошу ще докосити максимум, скільки він зможе. Просто там почалися дрова. І ми їх всіх минулого разу виносили і палили, тому що неможливо було косити, бо просто тут великі гілляки лежали, і ми ці гілляки позабирали. От, позабирали, і я його так ще прошу до того стовба скосити, щоб чистенько було, гарно, типу цим сусідям. Так, все, приготувались, можна знімати. Які ви стрибунці! Діда так не вийде спиратися. Тікай, Максим, тікай! Все? Зловив тебе, дідо? Зловив? Фу, я вже втомився. Каже, дідо, ляж полежи, відпочинь. Сину, хай дідо трошки відпочине. Дідо більше за тебе, він швидше втомлюється. Диви, який ти малюсінький. Жопка мала. А, ти такий гарний, такий файний мій хлопчик. Цього року запущена рибка? Так. Були болота, викопали? Я так зрозуміла, що да. Люди приходять, купаються. Тут приїжджають якісь молоді постійно на машинах і купають. І що там, пісок чи мул? Мул. Пісок тільки там на вході. Вирішив Андрій трошки попалити сіно. Отут і отам. Палить. І сусіди збоку дивляться. Саме забирай звідси. Андрій зробив домову завісу. Головне, в натурі все на нас іде. Все сюди. Навіть з вентилятором стану. Капець. Дивись, тату, вони тут залазять. Дивіться, якийсь ужас. О, Боже, це просто якийсь їх рой тут. Тату, це якийсь жесть. Ви знали, я на це завжди дивлюся, у мене тупо мурашки по тілу. І оце все. Боже, краще б це була мишка. І отут їх дофіга. Дивіться, такого раніше не було. Дивіться, як їх тут багато. Як я це вивезти? О, це капець. Вони повзають повністю по підлозі. Максим, тут не сиди, бо тут комах багато. І отут. Просто отут все в них. Мамо, капець. Пішли на вулицю. Це якийсь дурдом. Так. Сьогодні я мало знімала, тому що сьогодні такий сімейний день, ніде не ставила таймлапси, ніде так сильно нічого не знімала, ні ліс, ні комарів і ні другу ділянку, як ми косили, а роботи пророблено дуже багато. Як я вже раніше показувала, це не вся наша ділянка, я ще тут продовжую. Щоб ви розуміли, отут пройти було неможливо, просто стовп трави, кропиви. От Андрій покосив,
А я пообрізала дерева, то я пообрізала. І так, я знаю, що обрізаю дерева на осінь. Но тут гілки прям отак були похилені, що неможливо було покосити. А нам було важливо покосити, тому що ми так хочемо дійти до верху. Тоді найняти людину, яка забиває колики. Я забула, як ця людина називається, типа по ділянці. Забити колики і розширити територію. І щоб знати, наскільки її розширяти, і перед тим, як кликати ту людину, землеупорядника, треба покосити. І друга задача була знайти каналізацію, яку ми теж знайшли. Це ми завтра спали. І та я знаю, не можна палити. Треба почекати, щоб воно полежало, підсохло. Но не хочу я чекати. Оце ще завтра все позбираємо. Ми трошки тут позбирали, трошки щось Андрій вже виніс. Підрізали гілки. Вони всі цвілі, тому що в них тут не вистачає повітря. Вони тут були так густо, одне на одне заходило через це цвіль, а їм потрібне повітря. І бачите, всюди отака цвіль. Ягоди, плоди хороші, але всюди цвіль. Ще сухі гілки, то все на зиму ми попідрізаємо. Це ще все наше, це ж все треба косити. Ото все-все-все, і ото-от, аж до тих яблук. Аж туди. Ну, ми там все повністю і в саду теж покосимо. І отут, з цього боку, чомусь чорний паркан, не знаю, чи так, але хороші оці металеві стовби. Ну, ми подивимося, що ще з цим робити. І отут люк номер один. І люк номер... Ой! Блін. І люк номер два. Не видно. От. Точніше, оце номер один сюди входить. І от сюди, раз, два, три, через три кроки проходить далі. Ось. Отак. І от Андрій ще, ну завтра, напевно, він не буде це косити. Бачите, тут вже чийсь город. І от ми хочемо оце до городу покосити, тут ще метр. І оці всі зарослі, то теж наші. Це треба розібрати. І отак будемо туди косити, косити, косити до саду. І отак розширяти. Отак продовжуємо, а в сад просто зробимо доріжку. Гарно. Отака в нас сьогодні зроблена робота. Я вважаю, що дуже навіть багато, попри те, що ми робили шашлики, овочі, стіл, сиділи, тусили, і на озері були два рази плавали, і в ліс ходили, з комарями бились, навіть два грибочки знайшли. Попри це все, роботи пророблено супер багато. Завтра в більшості ми будемо палити, травити тих мурав'їв, яких, господи, я не дивлюсь, мене ж в мураху кидає. Будемо травити і травити. І вже на наступний тиждень у нас планується чистка колодязя. Нам віддають диван, ми його сюди привеземо. Ми купляємо холодильник в вівторок, в середу, теж його сьогодні сюди привеземо. Туалет, поки такий беушний, але нормальний, теж сюди привеземо. І раковину з краном. І ніби як би з нами приїде в четвер тато, щоб встановити нам це і допомогти Андрію це все погрузити. Ну, я дуже сподіваюся, що тато допоможе, тому що як ми з Андрієм витягнемо диван-холодильник з бусу, не знаю. А потім, коли ми будемо назад вертатись, ми загрузимо в машину максимально багато сміття будівельного, тому я дуже сподіваюся, що з нами поїде тато. Все знімкую, можливо, не так класно, якби я це могла, тому що я настільки захоплена процесом, мені настільки в кайф тут щось робити. І мені настільки пофіг, що мене кусає кропива, кусають комарі, що тут багато слимаків, що куча роботи. Мені настільки на це все пофіг, я настільки, знаєте, закохана зараз в цю ділянку, в цю землю, в середовище. Настільки внутрішньо мені кайфово, що я взагалі про камеру не думаю, от чесно. А ще тут село і люди. Всі ходять, носа пхають, а хто ви, а що ви, а на що ви купили, а чого ви приїхали, а за скільки, а що тут, а якось захлятають того. Андрій завтра буде заміряти паркан, бо вже сьогодні не встигає. В Андрія завтра тут іде два заміри. Паркан, оця вся передня частина спочатку. І, ну, і можливо, теоретично щось туди наверх, щоб знати приблизно, скільки треба грошей і матеріалу. І для колодязя обов'язково кришку. У нас прикольний буде колодязь, я вже от-от-от готуюся. Тому що я думаю, що до четверга Андрій зробить, ну,
накривку на колодязь, тому що якраз в четвер прочистять. І якщо тато приїде, а я дуже сподіваюся, що тато вийде приїхати, ми зробимо зразу накривку на колодязь. Я би все Андрію допомагала, але мої руки не чоловічі руки, і я багато що не можу зробити, підняти, посунути. Десь мені просто тупо страшно, десь мені тупо бридко, ну бо я дівчинка. Отак. Андрій тут продовжує косити граблями. До речі, ці граблі вони вже зламали, вже от ремонтували ми їх, тому що вони пластмасові. В них плюс, що вони пластмасові через те, що вони легенькі, але оте, що тут, воно дуже важко грабається. От. Якщо ви помітили, є, вони такими, коротше, отакі лишаються. Це тому, що спочатку Андрій косить пилою, а тоді вже проходиться лєскою. І лєска дуже часто ламається, тому що тут дуже густий засів. Я не пам'ятаю, скільки, 2,5 чи 3 роки, чи скільки, я вже там казала, вам не косила, бо я вже забула, мені вже важливо просто прокосити. Це Андрій каналізаційні люки розкопав. От, бачите, оце, постійно я в цю диру падаю. Да, зайка? Так, зайка. Ой, все, на такому прекрасному моменті ми прощаємося. До завтра. Трошки далі. Давай, так. Дощ! Мама це зазняла! Ти дуже класно впав. Так, да, я якраз включила камеру.